У будинку на Соборній 1Г в однієї квартири виявилось два власники. Євгенія Ростолопа, колишня адвокатка ірпінського забудовника Валерія Пєшого, стверджує, власницею квартири є її клієнтка Анна Сафронова. Але буцімто через махінації Пєшого помешкання оформили на іншу людину. Каже, щоб провернути схему, змінили номер квартири. Приїхав адвокат Пєшого Валерія, значить, це Діброва. Це адвокат, який зараз обслуговує Пєшу. Зайшов в квартиру і сказав Сафронові, іди доказуй, що тут квартири 102 немає. Ми тут прописалися в квартирі 102, ось у нас реєстрація в квартирі. Вона каже, в мене ось квартира, нотаріальний договір. Каже, ви можете собі йти в свою квартиру 102 і шукати. Тож 11 серпня Євгенія Ростолопа разом із своєю клієнткою приїхали відстоювати квартиру. Сварку адвокатка зняла на відео. Я захожу в свою квартиру, Соня, ти всі, я захожу в свою квартиру. Ми заходимо в свою квартиру. Ми заходимо в свою квартиру. Ми звернулися за коментарем до забудовника Валерія Пєшого. Той підтвердив, що у квартирі дійсно два власники, один з яких – Сергій, чоловік, який нині проживає у помешканні. Там і прописаний. Як так сталося, не пояснив. Там длинна історія по квартирі, суть не в цьому. Чоловік прописаний в цій квартирі, у чоловіка є право собственності, так же, як і у неї. Там вийшла сімейка. На одну квартиру два різних права собственності, розумієте? Ну, яка різниця? Ну, при чому тут це? Це все вирішується мирним путем. Також Пєший надав погляду своє відео конфлікту. Євгенія Григорівна, ви нападаєте на помічника адвоката. Тебе за волосся, вивернули шею. Це Євгенія Григорівна. Сьогодні вирішила устроїти показательне виступлення, розумієте? Поскандалила, сестра її упала в обморок, обматюкали всіх, зібрались і ушли. Тим часом до квартири приїхали правоохоронці. Деталі погляду не озвучили. Що діє, потім поспілкуємося. Поки поліція буде розслідувати інцидент. Вартість квартири складає більше 60 тисяч доларів. Оксана Мусенко, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд».